бачите, уси посилена система безпеки. 15 на 5 чаша самого басейну. Це ми відбудовуємо для наших діток, це наше майбутнє покоління. Цей садочок він дасть змогу нам розвантажити черги по інших садочках. Триває відбудова дитячого садочку «Веснянка», що знаходиться по вулиці Полтавській в Ірпені. Одноповерхову будівлю, яка була майже 100 років, планували реконструювати навесні 2022 року. Однак усім планам завадило повномасштабне вторгнення. Внаслідок російських обстрілів дошкільний заклад зазнав критичних руйнувань. У будівлі були повністю зруйновані опорні конструкції, інженерні мережі та покрівля. А один з корпусів взагалі не підлягав відновленню. Бачимо, що приліт був безпосередньо під одним із кутів садочку, і бачимо кінчик прапору, який висів на будівлі. Він прямо знаходиться у тій воронці, яка утворилася в результаті прямого прильоту снаряду. Наприкінці 2023 року за рішенням Ірпінської міської ради робітники демонтували дитячий садок. Новий триповерховий дошкільний заклад почали зводити за кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії РФ. Стояла задача, так як у нас ми знаходимося в стадії вже війни, треба було продумувати, щоб були бомбосховища. Тому все починалося з роботи з бомбосховища. Пан Сергій веде до цокольного поверху будівля, який слугуватиме укриттям для дітей та працівників. У ньому зроблено дві кімнати та санвузли. Приміщення обладнають необхідною вентиляцією. Бачите, уси посилена система безпеки, для того, щоб воно не завалилося саме здання. Якщо впаде, то бомбосховище витримає. Тут монолітні пояси стоять, і зараз буде оздоблення, остається тільки буде плитка, і кольори, які нам дадуть архітектори. Відповідно до проєкту, в укритті буде розміщений закритий басейн для 120 відвідувачів. 15 на 5 чаша самого басейна. І от так от. На першому поверсі робітники розвели опалення та підготували стіни для подальшого фарбування. Вони продовжують працювати на другому та третьому поверхах. Готувати для дітей будуть у самому закладі, а не в окремій будівлі, як раніше. Особливу увагу у будівлі приділили енергоефективності та інклюзії. Тут будуть пандуси, туалетні кімнати та ліфт. Так як у нас в цоколі буде їдальня, не їдальня, а столова буде в цоколі, і подаватися буде ліфт маленький. У нас знаходиться з правої сторони, а це для діток, до самого. І так же він іде з третього аж до цоколя. Дошкільний заклад збудовано вже на 70%. Наразі усі роботи виконуються згідно плану. Сергій говорить, минулого року вони близько 3 місяців працювали без заробітної плати. Проте не здалися. Це є чоловічий фактор, як кажуть. Люди ж розуміють, що це ми для себе строїмо, це ми відбудовуємо для наших діток, це наше майбутнє покоління. Якщо ми за їх не будемо думати, то хто про їх подумає? До війни садок відвідували 160 дітей. Після реконструкції заклад зможе прийняти до 300 вихованців, згідно електронної черги та з пільговими місцями. Цей садочок він дасть змогу нам розвантажити черги по інших садочках. Справа в тому, що не обов'язково, якщо дитина стоїть в один садочок, то вона чекає своєї черги. Якщо вивільняється місце в іншому садочку, є у батьків можливість переписати заяву і є можливість потрапити в інший садочок, який пропонує управління освіти. За проєктом у дошкільному навчальному закладі «Веснянка» зроблять благоустрій, а ще облаштують спортивні та ігрові майданчики тіньовими навісами. Відкрити дитячий садок планують навесні 2025 року. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Медіапогляд».